А ми рухаємось далі. Комунальні служби Тисминицького району у ці зимові дні поповнились технікою. Зокрема, у селі Новий Лисець було придбано сміттєзбиральну машину та трактор. Як тут зазначають, допомагають саме тим населеним пунктам, які хочуть дійсно працювати. Докладніше – репортаж Надії Теличкан. В селі Старий Лисець Тисминицького району успішно функціонує місцева комунальна служба. Зараз в ці зимові засніжені дні дороги в селі добре прочищені. Є для цього відповідна техніка, до якої на днях додалась і новенька сміттєзбиральна машина. Збулася давня мрія Старолисецької громади. До цього часу ми дуже довго йшли, хотіли зробити в селі, навести порядок і пробували від того, як на громадських засадах жителі села, власники тракторів збирали сміття самотужки. І мені приємно, я дякую їм, тим яким першим початківцям, господарям, які сказали на нараді, десь збиралися на раду трактористів, сказали, ми будемо раз в два місяці їхати на власними тракторами, збирати. Ми взяли на себе зобов'язання тільки давати солярку. І дякуючи Богу, цей крок зробився перший крок. Другий крок був те, що ми придбали вже трактор для комунальної служби новий. Але поштовх пішов для того, щоб ми дійсно наводили порядок. Наводили порядок по сміттю, тому що сьогодні це саме болюча проблема по всіх населених пунктах. А в дальнішому просили, випрошували і випросили сьогодні цю машину в обласній державній адміністрації через екологічний фонд, яка сьогодні в нас є. Я думаю, що сьогодні не те, що може, сьогодні приймають, сьогодні ряд сіл, Ямниця, Липове і багато ще із цілої області їдуть, приймають досвід по комунальній службі і фактично копірують. Так же само, як і я десь радився по пожежній раніше охороні, беруть досвід і втілюють життя в комунальну службу. Сьогодні ми десь живемо в такий час, де вона, ця комунальна служба, край необхідна. Ми мали колись за Союзу колгоспи, які фактично дбали за інфраструктуру села, які відбудовували, які відремонтували. Сьогодні ми цієї служби не маємо і виникає якась альтернатива, щоб ми мали людей, які би сьогодні прикладали до благополуччя, до благоустрою села. Ми сьогодні дякуємо, я кажу, дякуємо Богу, дякуємо всім, які допомагали. У нас сьогодні 8 чоловік пожежної охорони, 8 робочих місць. На сьогоднішній день комунальна служба, 7-8 чоловік, як коли сьогодні, і якщо буде ще реалізований проєкт, десь очікуємо ще на 4-5 місць в комунальній службі по реалізації проєкту «Енергоефективна громада». Це ж свої люди, і я думаю, що про них потрібно дбати. Відбулася процедура свячення нового авто, а 19-річний Юрій Струтинський отримав місце праці в рідному селі. Я щиро вдячний Лущику Анатолію Романовичу, що він мені довірив таку техніку. Техніка дуже інтересна, мені буде дуже на ній приємно працювати. Я стараюсь, що Анатолій Романович буде для нашого села дбати ще ліпше. Він дбає добре, буде дбати ще ліпше. Досвід роботи комунальної служби Старого Листя успішно переймають інші сільські громади Тисминицького району. Та й районна влада не стоїть осторонь цього. Допомога районної влади не саме Листю. Районна влада допомагає тим, хто хоче працювати. Я хочу сказати, що минулого року проводилися конкурси по ЄС ПРООН, проводилися обласні конкурси на здобуття грантів обласної ради для виконання певних вирішення певних проблем села і районна державна адміністрація. Адміністрація, районна рада надають допомогу тим громадам, хто хоче працювати. В даному випадку, якщо брати Старий Лисець, це, хочу сказати відверто, один із найактивніших сільських голів, який дуже багато долучається до участі в різних конкурсах і для того, аби вирішувати проблеми громади, проблеми села.